Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами будемо вчитися в'язати ось такий візерунок, яким зв'язаний мій кардиганчик. Візерунок достатньо простий. Я його в'яжу поворотними рядами, тому зараз вам все покажу. Так, я набрала петлі. Кількість петель повинна бути такою, що ділиться на 6, оскільки 6 – це рапорт нашого візерунку. Також додаємо 2 петлі для симетрії і 2 петлі кромочні, кромкові. І я набрала 16 петель. З них 2 петлі в мене петлі симетрії, це залишається 14, ще 2 петлі – це кромочні. 12 залишається, тобто в мене буде 2 рапорти мого візеруночку. У висоту рапорт складає 2 рядки. Так, і я набрала петлі звичайним способом і з виворітньої сторони прив'язала один ряд виворітніми петлями. Тепер починаємо в'язати візерунок. Першу петлю зняли. 4 лицеві, 1, 2, 3, 4, накид, наступні 2 петлі разом, це виходить з нахилом вліво, повторюємо, 1, 2, 3, 4, накид, 2 разом, лицевою з нахилом вліво, залишаються ось вони, 2 петлі симетрії і кромкова. 2 лицеві і кромкова завжди виворітня. Переходимо на виворітню сторону. Другий ряд. Першу петлю ми знімаємо. Далі в нас йдуть 2 петлі симетрії. Ми їх прив'язуємо виворітніми. І починається рапорт нашого візерунку. Одна виворітня, 2 виворітні, накид. 2 разом виворітньою, 2 виворітні. Ось ми прив'язали кромкова, 2 петлі симетрії, 2 виворітні, накид, 2 виворітні разом і 2 виворітні. Повторимо. 1 виворітня, 2 виворітня, накид, 2 разом виворітньою і 2 виворітні. І остання кромкова. Ось такий нескладний візерунок. І давайте ще раз зробимо ще один рапорт вгору. Першу зняли, 4 лицеві, 3, 4, накид, 2 разом вліво, 1, 2, 3, 4, накид, 2 разом вліво, 2 петлі симетрії, і виворітня остання. І другий ряд. Першу знімаємо. 2 симетрії виворітні. 1, 2, накид. 2 разом. 1, 2. Повторюємо. 1, 2, накид. 2 разом. 1, 2. І остання завжди виворітня. Ось такий нескладний візеруночок.